Поштовхом до активізації процесу декомунізації в Україні став приклад закарпатців. Так, на початку повномасштабної війни група істориків показала гарний приклад. Стало питання, чому в нашому місті мають бути пам'ятники дружбі, якої немає, так? Тобто, чому людина, як педагог, скажу, дитина, має проходити через якийсь пам'ятник, і в неї буде виходити дисонанс. Тобто, якщо це пам'ятник дружбі, то чому, а ми воюємо, а може це ми винні і так далі. І ми вирішили почати цей пам'ятник опад. І насправді після того, як ми повалили, можемо сказати, перший, це почалося масово по Україні. І насправді я пишаюсь тим, що саме з нас почалося. На початку березня 2022 року, каже Іван Логай, з друзями та колегами повалили радянський пам'ятник у Боздоському парку. Перше, ми облили його червоною фарбою в знак протесту і пролитої крові українців. І показали, що це знову таки, це не дружба, це не воз'єднання, це просто була окупація радянською владою українського народу. Один в Боздоському парку, саме перший, а інший був у Боздоському парку, великий такий, така здоровезна каменюка на початку його. І третій, чесно, зараз не згадаю, де він був, вже час пройшов достатньо. Крім пам'ятників, з початку повномасштабного вторгнення активно почали декомунізовувати та дерусифіковувати вулиці. За цей час історики та громадські активісти стільки табличок з назвами вулиць ліквідували, що виникла ідея в майбутньому створити музей тоталітаризму. Лермонтова це взагалі зняв в хусті. І бігли за мною люди, кажуть, нащо ви у нас Лермонтова забрали, верніть нам Лермонтова, ми його так любимо. Він же так був проти Росії, як проти Росії? Так він же писав, прощай, німити Росію. Проти Одеси ми нічого не маємо. Ми маємо, що написано, дуже багато помилок. По-перше, вже тут помилка спершу йде, що немає букви В. Вул. І тут... Де? Ага, тут С, перпункт, тут м'який знак має бути, і я зайвий. Ну, тобто, три помилки в одному написі, ну, це, думаю, забагато. Ні? Треба зняти, зняли. Тому що... Крім назв вулиць в обласному центрі та у інших населених пунктах краю, чимало маркерів радянського періоду залишається і досі. Таблички ми можемо поміняти. Це ж не проблема, це простіше всього. Воно вирішується помилкою. Гірше всього, це такі монументальні споруди, маркери. Слава Богу, що вже немає Леніна на Білосі. Маркса тимчасово закрили знову бікбордом, який з іншого боку. Карл вже поки невидимий. Хоча, коли почалася війна, як би воно мановенням вітерка, це й щезло. Але один з самих більших маркерів русифікації – це є готель «Закарпаття». Величезну кількість, що ми знімали, це таблички. Ну, якщо от побачите, це ну, Анкудінова, тут університетська табличка, що на честь Ленінського суботника там була створена. Це всі маркери, які начебто вони нічого не значать, але вони якось героїзують це минуле, якого вже не має бути. Ігор Прохненко каже, проблема глибша, ніж здається на перший погляд, і наводить аргументи. Бачити ще зараз ці російські назви, ну доволі важко. Ну, не важко поміняти просто Закарпаття на Закарпаття. Тобто, якщо ми самі себе не поважаємо, то ну, що нам казати вже про, щоб нас поважали там в Європі? Якщо вони бачать там все рівно, кажуть, так вам вже добре, так. І чесно кажучи, в цьому є проблема, тому що спілкуюся з угорцями, зі словаками, чехами, вони відмінно знають російську літературу, вони всі її вчать, вони вважають світовою. А про українську, ну чесно кажучи, українці запитають про українську літературу, мало хто, ну, назве хоча б літераторів основних, я вже не кажу про художників. Наймасштабніший крок – це ліквідація воїна-визволителя на словацькому кордоні, вважає історик. Наша влада реально зробила крок, це гігантський крок, який ну, важко було зробити, але вони на це вирішилися. Тому що да, люди побоюються, а що, якщо так, а що не так, вони історію прокручують, і кожен перш за чергу думає про себе, а потім думає про сусідів, а потім думає про націю. А от коли ми почнемо думати спочатку про націю, потім про сусідів, і в кінці поставимо власне его, от тоді стане на місце. Питають, а я кажу, дерусифікація вже закінчена? Ні, вона тільки почалася. Декомунізація трошки краще, але вона ще йде. І от коли це вже, хай великі міста почищені будуть, потім всі села, і потрошки у людей почне ну, мінятися менталітет. Дерусифікація і декомунізація стартували в 90-х роках після здобуття Україною незалежності. Небагато там, да, десь Федір Федорович Шандер знімав Карла Маркса, да, там прийшли там
бейсболісти, чи як, да, американські футболісти пройшлися, і був Карл Маркс, Карла Маркса не стало, да, зробили велику справу. Але це були такі трошки хаотичні, спонтанні акції. Далі ж, коли почалося вторгнення, 14-й рік, ну, якось цим ще ніхто не задумовувався. Але коли пішло повномасштабнення вторгнення Росії, тоді всі зрозуміли, що це точно ж не брат. Тому що коли таки повзуча ця експансія була, ніхто ще не розумів, що все настільки серйозно. Не менш важливе питання альтернативи, тобто що прийде на заміну ліквідованих об'єктів дерадянізації, вважає Ігор Прохненко. Багато дебатів, багато варіантів. Ну, зараз начебто вже вийшли на такі консенсусні вже рішення, коли досягнуті домовленості і більш-менш патріотичні назви, що вже з'явилися і чин дияволиця, так, вже з'являється і героєм, ну, які героям, які загинули, да, це вистачає своїх нових героїв, і у нас є свій підручник української літератури, і у нас є свої альбоми художників. Ну, нам є ким називати вулиці. Патріотичні назви, які будуть доробити нам нормальну нашу етнічну національну самоідентифікацію. І врешті процес декомунізації на Закарпатті на завершальному етапі, вважає очільник громадської організації «Деколонізація Україна» Вадим Позняков. Є закон України про засудження російської імперської політики, тобто він вимагає перейменувати всі російські назви вулиці, демонтувати всі російські пам'ятники. В принципі, майже всі вулиці на території Закарпатської області перейменовано, тобто ми лишили кілька вулиць. Процес декомунізації підтримує і обласна влада. Були два розпорядження голови обласної адміністрації про перейменування вулиць. Це там, де вже громади не впоралися у визначений законом термін. Це зараз було друге розпорядження, це 99 вулиць, це в основному щось 25, по-моєму, вулиць в Ужгороді, і інші це область. А до того, я не точно, не скажу, теж трохи більше сотні попередні. Але там було в Ужгороді, наскільки пам'ятаю, 5 чи 6 вулиць. Ну і до того 2 роки тривало перейменування органами місцевого самоврядування, і десь вулиць 800 було перейменовано органами місцевого самоврядування. Щодо радянських пам'ятників, відсотків 70 також демонтовані на Закарпатті, каже Вадим Позняков, і до кінця року решту планують ліквідувати. По-перше, йдуть зміни в реєстрах національних інформаційних систем, до речі, те, що перейменовано під, господи, під дію закону про деколонізацію, в рамках цього закону. А там не треба платити взагалі за зміну якихось документів, якщо ви фізична особа. Тобто, якщо там бізнес, там якісь теж доволі невеличка сума виходить. Тобто, якщо ви звичайна фізична особа, там ніяких змін документів вносити не треба. А, Б, якщо навіть вносяться зміни, вони вносяться 0 гривень, 0 копійок. Тобто, той, хто каже, що там якась платна послуга, ні, це міф, ну, це не коштує нічого. Це перше. Щодо табличок, це буде робитися поступово. В ідеалі треба дотримуватися єдиного дизайн-коду в інформаційному просторі населеного пункту. Проте так питання не стоїть, принаймні наразі, констатує Вадим Позняков.